Далі моторошні кадри з російського Негінська, де сьогодні вранці стався вибух газу в багатоповерхівці. Големеля сидить просто посеред уламків розтрощеної квартири на третьому поверсі, на самісінькому краю величезної діри в будинку. Це маленька дівчинка. Рятувальникам вдалося витягнути її, маму та решту дітей. Дівчинку одразу загорнули в ковдру та доправили до лікарні. Діти, там у неї троє, двоє малолітніх. От її саму хазяйку витаскують. З трьох тажів просто тупо нету. Мешканці кажуть, що перед тим, як рвонуло, вони чули запах газу. Вибухом зруйновано 5 квартир, щонайменше 5 людей травмовані. Двоє мешканців будинку загинули.